Чому вас звинувачують? Спілкування з представником держави-агресора. Виконував його завдання з пошуку засобів протиповітряної оборони з метою передачі їх подальшого для ураження. Повномасштабна війна Росії проти України триває вже майже 3 роки. Кремль, здається, вже перейшов усі межі гуманності, моралі та здорового глузду, не кажучи про те, що мета російської верхівки максимально прозора. Українські міста обстрілюються щодня, від обстрілів гинуть люди, а військові кожен день відбивають атаки російської армії на фронті. Незважаючи на це, в країні все ще знаходяться люди, які готові допомагати агресору. Вони наводять ракети на військові об'єкти, фотографують техніку та засоби ППО, повідомляють про місця зосередження живої сили. Зрадниками переважно рухають 2 мотиви – або заробіток, або ідеологія. Їх регулярно ловлять та засуджують за статтею «Державна зрада». Один з таких навідників сьогодні сидить у запорізькому СІЗО. 2022 року, через півроку після початку війни, він став співпрацювати з російським агентом і передавати йому необхідну інформацію. Видання РБК «Україна» вирішило поговорити з навідником та дізнатися, навіщо він пішов на цей крок. Ну що вам загрожує, ви розумієте? Розумію, звичайно ж. Ну, що ви можете з цього приводу щось сказати? Колись там? Заслужив, отримує. Думати було треба раніше. Чоловік, якого ми в цьому відео називатимемо Віталій, з міркувань анонімності, мав дати нам інтерв'ю. Принаймні, така була першочергова згода. Проте, зайшовши до нашої знімальної групи в кімнату, він неочікувано відмовився. Ми намагалися його переконати, те ж саме робили і співробітники СБУ, але чоловік залишився при своєму. Тим не менш, нам вдалося з ним поговорити офрек, і Віталій люб'язно дозволив нам розказати його історію. Міський чат мешканців Запоріжжя з'явився у Телеграм за кілька днів після повномасштабного вторгнення. Люди знайомилися між собою, ділилися подробицями того, що відбувається, і як убезпечити себе. Чат назвали «єдинамишленники», і поступово він став наповнюватись користувачами. Хто вони і звідки – невідомо, принаймні про це каже Віталій. Був чат такий спочатку, єдинамишленники, це наш запорізький чат, там під час, на початку агресії люди спілкувалися на різні теми, перш за все те, що було цікаво, актуально для мешканців Запоріжжя. От, згодом там з'явилися люди, які представлялися теж як запоріжці, але згодом виявилося, що далеко не всі вони були в Запоріжжі, вони створили ще один чат, який називався наш чат, почали потроху запрошувати туди людей, от, в тому числі мене запросили. Під час спілкування з нами Віталій одразу відмовляється від усіх обвинувачень. Мовляв, у чаті єдинамишленників він просто спілкувався і нічого нікому не говорив. Це перші слова Віталія – ми просто спілкувалися. Навіть коли ми питаємо, хто такий Міша Куліков, ім'я змінене для збереження анонімності, на обличчі у чоловіка не з'являється жодних емоцій. Він нібито просто один з жителів Запоріжжя. Принаймні, він так представився. Було все. Я навіть йому рецепт хліба робив, він просив. Я зробив з відео, поетапно. Я спілкувався з ним, як із звичайною людиною. У мене й думок не було. Тому я йому й казав речі, які не треба було, може, говорити. Речі, які не треба було, може, говорити – це координати військових частин, скупчення техніки та засобів протиповітряної оборони. Особливо засобів протиповітряної оборони. Росіяни постійно вигадують шляхи, як дізнатись місце дислокації ППО. Один з тих, хто полював за ППО – Міша Куліков, учасник і, як пізніше з'ясується, адмін чату єдинамишленників. А за сумісництвом – представник військової розвідки РФ. Віталій спочатку каже, що не знав, хто такий Куліков, називав його жителем Запоріжжя і повністю заперечував, що передавав йому будь-яку важливу інформацію. Тільки рецепти хлібу і пусті балачки про місто. Але згодом, трохи розслабившись, Віталій починає плити. І виявляється, що Куліков – українець, ніякий не українець. Там росіян багато було. Більше того, я коли з цим спілкувався, я ж у нього питав, що ж ви творите, що ви робите? Коли був обстріл і прилетіло саме по і прилетіло в багатоповерхівки на набережні, я просив,
А куди ви стріляли взагалі? Поступово позиція Віталія, яка до того була суто патріотична і з рукою на серці, починає проявлятися. Чоловік каже, що на Донбасі певною мірою громадянська війна, називає українців махновцями, а росіяни, мовляв, такі ж, як і ми. Якщо на них нападуть, вони встануть всією країною. На резонне питання про Курськ Віталій знизує плечима і каже, що це вже їхні справи. У сумбурному діалозі було складно постійно повертатися до його основного предмету – справи, за якою Віталій сьогодні сидить у СІЗО. Але до кінця розмови чоловік проходить шлях від людини, яка робить зауваження за те, що з ним заговорили російською, до людини, який називав військових ЗСУ недобитими, причому згадує про це сам. А потім відбувається зізнання. Скільки хочете спостерігачів, від кого хочете, запросіть, але візьміть і проведіть референдуми. Якщо дійсно більшість людей за, ну, вибачте. На той час, у 2014 році, більшість була за Росію. Давайте по факту. Це завжди була Росія. Нам ці території приєднали в подарунок. Але там завжди відчувалося, як в Росії. Від людини, яка прийшла до нас на інтерв'ю і гордо відмовилася спілкуватися, не залишилось практично нічого. Перед нами сидів чоловік, який говорить штампами і кліше російської пропаганди. Там було все. І про погану Америку, і про наддержаву Росію. Росія вважає себе наддержавою. Так і є. Нікуди від цього не дінешся. Така політична картинка світу склалася після Другої світової. І поки що нічого не змінилося. Я розумію, що Захід все життя мріяв її роздробити, зменшити, але поки що цього не буде. І на це треба зважати. Нам чоловік так і не зізнався. Всю годину він відверто клеїть себе дурня, який дуже-дуже любить Україну, а про ЗСУ російському розвіднику розповів випадково і не мав ніяких зрадницьких намірів. І ця легенда цілком і повністю не співпадає з тим, що Віталій казав на допиті в СБУ. Перше повідомлення від Віталія російському військовому, згідно з інформацією, отриманою з його телефону, було надіслано 9 жовтня 2022 року. Із б**ти куча катеров уплила. Гружоне? Нет, не знаю. Темно. Єсть несколько тихоходних. Проект їх почти не слышно, коли вони пливуть. Ще одне – 11 жовтня. У ньому йдеться про те, що в одному із населених пунктів ЗСУ розгорнули батарею, а за ним слідує карта, зазначеною на ній локацією. Повідомлення про недобитих ЗСУ було надіслано 15 жовтня. Кстати, рано утром був сход ВСУ із Дівчинка-продавщиця на живе. На роботу шла, наблюдала. При повному параді. Рюкзаки за спиною і сумки в руках. Думаю, це обітателі бувшої бази столовавшоїся. И почему-то недобитая. Но теперь они в неизвестном направлении свалили, по ее описанию, не меньше. Було ще кілька повідомлень, зміст яких загалом схожий. Координати, наведення та спроби порахувати, скільки у ЗСУ техніки. Відрізняється тільки останнє повідомлення. У ньому Віталій зізнається, що йому тривожно. Все, давай. Кстати, катера в повернулись. Ну і не особо їх там лічний состав-то пострадав. Більше гражданських напугали. Не знаю таких, хто стріляв, но толку нікакого. Подумай про чат. Тривожно мені. Тон і, власне, сам зміст повідомлень не залишає простору для виправдання. Або, як у випадку з риторикою самого Віталія, спроб видати себе за дурня. Чоловік чудово розумів, що він робить і навіщо. Це ж говорить і один із оперативних співробітників СБУ, який і розробляв навідника. Ну, насправді, вказана особа була виявлена співробітниками контррозвідки управління як особа, яка за завданням свого куратора з Російської Федерації, це представник Збройних сил РФ, виконував його завдання з пошуку засобів протиповітряної оборони міста Запоріжжя з метою передачі їх подальшого для ураження. Вказаний чоловік здійснював переміщення по місту Запоріжжя і вишукував, висматривав місця, де стоять засоби ППО міста Запоріжжя. Тобто він ходив, просто знімав, фотографував, да, і на знімав, да, йому вказували місця, можливо, дислокації цих підрозділів, або яких транспортних засобів, або самих ППО. І він під різними там приводами, да, легендами відвідував ці місця та передавав цю інформацію до РФ. На допиті СБУ Віталій і сам у цьому зізнається, і навіть каже свій мотив. Він, як і у більшості зрадників, цілком передбачуваний. У чому вас звинувачують? Спілкування з представником держави-агресора. Передача інформації, яка була заборонена згідно дії військового стану. Що саме ви передавали?
повідомив про пересування катерів, які швидше за все мали відношення до Збройних сил України. Я повідомив, що вони одного разу виплили з Криму, потім повідомив, коли вони повернулися. Також було спілкування на інші різні теми. От, одного разу повідомив інформацію, якою я сам не володів, яку мені дали, що начебто я там, ну, люди кажуть, що бачили там батарею ПВО українську. Це не підтвердилося, я ще дивився матеріал справи. Взагалі-то все. Вам щось обіцяли за це, пропонували? За те, що я їм допомагаю? Так. Лише мова йшла лише про те, що буде можливість мені виїхати за межі України. А вам в Україні погано? У мене ні, не в тому справа, у мене були особисті проблеми. Особисті проблеми – це відсутність паспорта громадянина України. Як з'ясувалося, Віталій з 91-го року не має документа, який визначає його як підданого української держави. У розмові з нами він і сам про це говорив, і навіть скаржився. Мовляв, намагався отримати паспорт, але так і не зміг. Йому всюди відмовляли та натякали на хабар. Як чоловік понад 30 років прожив в Україні і нібито без документів, залишається лише здогадуватись. Віталія затримали влітку. На відео він йде вулицею і, почувши крик «Працює СБУ», покірно лягає на землю. У ті дні, коли навідник посилав координати представнику ворога, його місто, де він жив, обстрілювали. З 8 на 9 жовтня російська армія вдарила ракетою по багатоповерховому будинку, внаслідок чого загинуло 17 людей. Важко зрозуміти будь-яку людину, яка підтримує агресора, що напав на чужу державу. Ще важче зрозуміти мешканця цієї держави, який підтримує агресора. Віталій, на жаль, далеко не єдиний приклад. Навідників, зрадників, колаборантів та гауляйтерів ловлять регулярно. Кимось рухає жага заробітку, іншими – ідеологічні мотиви. Який з цих двох варіантів дивує більше, навіть не знаю.